Всім привіт, вітаю на каналі Світ Ігор. Сьогодні будемо продовжувати проходити STARFIELD. Якщо дивитесь стрім в прямому ефірі, запрошую в чат, буду радий з вами поговорити і поспілкуватися. Якщо дивитесь його в запису, передаю вам привіт, залишайте свої коментарі. З задоволенням їх почитаю, залюбки на них відповім. Власне кажучи, сьогодні в нас, по ідеї, буде фінал. Головного сюжету фінал. Хочу сказати наперед, що після того, як я закінчу проходження гри, я продовжу її стрімити певний час. Чому я буду це робити? Тому що там ще є квести, які я хотів би також пройти. Квести фракцій. І я хотів би ці квести фракцій пройти на стрімі, також їх розглянути, бо мені ця тема цікава, і я б хотів би її теж на стрімах розкрити. Тому, власне кажучи, після головного сюжету у нас ще буде певний час, який ми цю ігру пострімимо. Ось. Так. Власне, давайте приберемо фон і продовжимо гру. В цілому залишилось зовсім трохи. Сьогодні, думаю, буде фінал, і, напевно, він надовго не затягнеться, напевно, буде, він, думаю, близький. Бо тут залишилось, по ідеї, зовсім трохи. Це якщо судить з того, що ми перед цим досліджували, що нам яку інфу давали, і це якщо з неї судить, то нам залишилось зовсім трохи грати. Тут прям капельку. Пройти і буде, в принципі, все. За стрімом знайшов доволі класний пістолет. В принципі, якщо ви дивились моє сьогоднішнє нове відео, то ви мали бачити. Ось цей пістолет. Так, ось. Зараз покажу вам його. Я його, напевно, поставлю в оцей ось відсік. В цілому він наносить 133 урона, 134 урона, але якщо його прокачати, він буде ще більше наносити урона. Отака от штука. Такий зовнішній вигляд у нього кумедний доволі. Як ніби з дерева зроблений чисто. А зараз покажу, як він стріляє. Такий от у нього тип пострілу. Доволі прикольна штука. І я його вже випробував за стрімом доволі ефективно, но що саме цікаве в ньому, це його ціна. Він коштує 64 тисячі. Доволі сильна ціна, доволі таке непогана. Так. Нам потрібно попрощатися з нашою командою, так сказати. Потрібно попрощатися з усіма, поговорити. Перед тим, як ми відправимось до єдності, треба з усіма все це діло обговорити. З деякими персонажами я за стрімом поговорив, з деякими поговоримо з вами зараз. Якраз таки. Так, з Волтером, з Сарою... Ні, з Волтером не пам'ятаю, чи говорив, чи ні, з Сарою, з Володимиром говорив 100%. Тут у нас ще є. Щось я тут особо більше нікого і не бачу, насправді. Де ж вони всі знаходяться? Так, з ними потім поговоримо. Мені треба інші персонажі, де мені їх взяти? На жаль, воно не підсвічує їх. Уви. Ну, з ними, в принципі, не обов'язково говорить. Ага, Волтер у нас спить. Відпочиває. Уже навіть відпочиває. There's nothing like an investment paying off. We've succeeded beyond my wildest dreams. Everyone should feel proud. Так, давайте скажемо йому, що ми не хочемо, щоб він шукав спосіб продати єдність. Просто для ясності. I don't remember asking you. One of the benefits of our every member their own conscience philosophy. We'll agree to disagree. Alas, while I would like to take the final jump with everyone, I'm afraid the saying, you can't take it all with you, has caught up to me. There might not be a Stroud Eklund in the next universe, and certainly not mine. And I would be a poor choice of company if I was, well, poor. Ти не недооцінюй себе, Волтере. Ти важливіший за свої гроші. Thank you for that. But I'd be lying to myself if I didn't admit it was a part of me.
and I have no desire to find out who I am without it. Goodbye, my friend. If I could borrow a bit from Sebastian Banks, bring light into the darkness of the unknown. Так, з Волтером поговорили. З дитиною говорити не будемо. Думаю, їй все рівно. Так, мені треба ще інших знайти. А кого мені? Можна з цією дитиною поговорити. Ahoy, Captain! I can't wait to get to the Unity! I've been reading all about parallel universe theory, and I'm so ready to meet another version of me. You think it's okay if I call them Cora too? Я впевнений, що ти щось вигадаєш, якщо це не так. I'll have to check all my charts and double check all the locking mechanisms and see what kind of differences there are in the next universe. You know, in case we get into the kind of trouble we always do. Look, Dad said that there's a chance we might all get separated after we go to the Unity. You don't think that's going to happen, do you? Можливо, це ризик, на який ми всі йдемо. That's what Dad said. I feel Привіт, almost Остар, приєднуйся. bad, you know? That I want to go anyway. I'm sure gonna miss the lodge, but I can't wait to see what happens next. Так, I'd так, like to так, talk так, to you так. about something when you have the chance. Що думаєш про єдність? Counter to everything I've said and believed before. I've caught myself wondering if we ever should have started this search. If this is all true, and I have it right, we've potentially started a chain of events that will create more of these Starborn. Or worse, enable the ones we've seen to become even stronger. I am not fond of either of those options. Астарак, So maybe now Астар, we have як no в тебе choice справи? but to Розповідай. finish this journey before one of them does. Ми не знаємо, напевно, що трапиться. No, I suppose we never really do. But I don't see any other possibilities right now. Look, А я не знаю, Астар, може і з'явиться. Хрінь його насправді знає, чесно кажучи. I'd much rather see someone from Constellation get there first. I trust any of us far more than these Starborn. Чесно, Астар, я не знаю взагалі від слова. А що це за компанія Страут Еклунд? Еклунд, напевно, правильно прочитати її Most well буде. known for ship manufacture. No expense spared. If you want the best and can afford it, you choose Stroud Eklund. Unfortunately, our success means you'll sometimes see Stroud Eklund ship modules on less than reputable vessels. They covet them. The bastards. I've tried to convince the United Colonies we can help in that regard, but they're married to Deimos Star Yards, and those old salts are stuck in the glory days. Астар, може ще щось з'явиться, я ж його не вбив. Я думаю, вірогідність, що він з'явиться, є, бо він же ж живий. Я ж його для того і залишив в живих. Так сказати, заговорив його, щоб не вбивати. А яка ваша роль у сузір'ї? Me? Why, I'm the wallet. Someone has to fund all this, and all my success in business doesn't mean much if I can't put it to good use. I don't pretend to have the daring of Ms. Morgan, or the smarts of young Mateo, but I can make sure that they have the resources they need. And, as you've now seen, those resources aren't being wasted. We're onto something big here. Так, щодо промови Себастьяна Бенкса. Oh, right. I was afraid you were going to bring that up again. Very well. Let's see if I embarrass myself or not. My colleagues, I venture out into the darkness of space once again.
Many of you have expressed concern. At my age, you say, surely the risks are too great. Surely Sebastian Banks has earned a rest. Nonsense, I say. To go out into the unknown, to brave the possibility of never coming back, to ignite the spark of hope that humanity will find answers out there in the stars, that is all I have ever wanted. If this last expedition is my time, then I say I have been fortunate. I have been fortunate to leave surrounded by people who could not be more different from one another, but who share a common purpose. That, dare I say, I am fortunate my soul has a home it can always come back to. And that was the last thing Sebastian Banks ever said in the lodge before he disappeared. And Constellation has been waiting for him to come home. А, ever так since. Бенкс живий, получається? Тобто він їх покинув, но він, в принципі, не помер. А я думав, він помер, їхній засновник. Ага, он воно як. Привіт, Володь, героям слава, мої вітання. Я бачу, тобі подобається, коли мене тебе таранять на СТ-шках, да? Я хотів дізнатися, чи є у вас якась робота для мене. I want you to know I was very impressed with your work back on Neon. Не було нічого такого, з чим би я не міг впоратися. I'm beginning to wonder if there's anything you can't handle. I'd like to test that theory. My star yard's been having a little trouble getting our next project off the ground. I need someone capable and decisive to step in and steer it in the right direction. Interested? Хіба не ви зазвичай більше залучені до прийняття таких важливих рішень у компанії? As you know, I'm a busy man, running a company, helping to manage Constellation's financial needs. It doesn't leave me with much time to get into the weeds with every little business venture that comes my way. Besides, think of this as a rare opportunity to help shape the future of a major consumer brand. Тоді вам доведеться розповісти мені більше. Of course, now that I know you're interested. It's a new ship. We want to diversify our fleet. О, цікаво. Now, I don't know why the people I pay very handsomely to come up with new designs can't seem to get out of the R&D phase. And frankly, I don't care. I just want someone, you, to go there and show them how it's done. Можемо використати в даному діалозі наш навик конструювання зольотів, який у мене розвинуто на третій рівень. Давайте скажемо йому. Ти, мабуть, знав, що я займаюсь проектуванням кораблів, так? I did not. Part of the problem is that my designers seem to be having trouble agreeing on a plan. I should mention that you're not there to make design decisions. You're there to get the project back on track and help guide them. So, ideally, you're not adding to the problem. Нормально, Володь, потихеньку. Треба деяку роботу доробити і буде взагалі шикарно, в принципі. А ти як? А чому взагалі проект пробуксовує в дослідженнях і розробках? R&D needs to happen first whenever work starts on a new project. It's a natural stalling point since we need to make so many big decisions. In this case, we're talking about looking at our existing fleet of ships and using data we've gathered to see what consumers want. But of course, each member of the R&D team can interpret that data to suit their own confirmation bias. I'm guessing that's what we're seeing here. Можеш на мене розраховувати. Excellent. I'll send word ahead. Це хорошо, Володь. Якщо нормально, це хорошо. That you're taking point. They'll all be instructed to listen to you and follow your direction. I expect big things from you, so I'm excited to see what you manage to deliver. I don't believe you'll let me down. Коротше, оцей мод на українську мову, який у мене встановлений, Стара з неба спригнула, таке буває.
Коротше, оцей мод, який у мене зараз стоїть на українську мову в Старфілді, автор над ним майже закінчив роботу. Він повністю виправив, майже повністю, знову ж таки, майже повністю виправив всі помилки. Коротше, робота була пророблена колосально. Я, правда, ще оновлення не встановив, у мене стара версія стоїть. Но вже можна встановити оновлену версію, в якій більшість помилок було виправлено. Якось так. Надо буде цим зайнятися, просто ніяк до цього руки не дійдуть. Do you have a second, friend? I've thought about it, and as much as I would love to see the unity the way Keeper Aquilus has experienced it, I'm not coming with you. Є забавні варіанти діалогів. Я розумію, Матео, розумію. Thank you. I know this is probably coming as a surprise. I think I need to look for my answers here, in this universe. And I can't leave my parents. I know they would understand, but they're not getting any younger. Я не буду нікого із них змушувати йти в єдність. Кожен сам обере, що йому робить. Щасти тобі, Матео, і до побачення. You too. I know I'm flaking out at the end, but I'm glad I was a part of all this. Так, мені ще з кимось треба поговорити. З ким мені ще треба поговорити-то? З Семом треба явно поговорити. Можливо, тут хтось, до речі, буде. Ми зараз перевіримо. Це у нас майстерня місцева. О, до речі, між тим. Зараз ми майстерню скористаємось між тим. Я ж за стрімом прокачав собі скіл. Прикольна штука, до речі. За стрімом прокачав собі скіл. Ща покажу. Технічний скіл прокачав. Ні, не технічний, а науку. Озброєння та військова інженерія. Ось перший рівень в мене є. Власне кажучи, можна тепер модифікації для пушок робити нормальні. Прокачав собі повністю урон для дробовиків. Далі у мене план прокачати тяжку зброю. Надо буде сьогодні на стрімі завалити 50 чоловік з тяжкої зброї. В принципі, це зробити буде взагалі не проблема. Але мені треба знайти всіх членів курва з матіо Сузір'я. А вони не знаходяться. Я вважаю, в цьому всьому винен Астар. Тут є деякі речі, які я, звісно, заберу. Бо вони в цьому сховищі не потрібні, а мені вони знадобляться. Оцей зброярський верстак мені зараз знадобиться. Так, а тут у нас що таке? Ого! А, це речі Барета, які після смерті його залишились. Ну хай вони тут поки полежать, бо мені немає куди їх брати насправді. Я думав лут просто, а це ж точно, це я згадав, це речі Барета. Костюм як презі. Забавно, Володь. Ти підмітив. Так, моя зброя. Давайте зараз з чого почнемо. Так, тут треба пошукати. Я хочу почати з дробовика, по-перше. З мого дробовика, який я часто використовую. Мені його треба проапгрейдити буде. Так, довгий ствол. Можемо встановити стандартний ствол, але він буде гіршим. Лазерний приціл встановлено. Оптика каліматор встановлений. Дуло. Так, тут у нас модифікація також є. Тактичний приклад. Стандартно не будемо ставити. О, тут зараз можемо поглянути, що ми можемо зробити, які йому гільси можемо зробити. Флеш. Ну, флешетні постріли краще будуть, звісно. Да, там ще й урон побільшений. Так, спусковий гачок. Що в нас тут? Високошвидкісний. Висока потужність. Треба подумати, що нам важливіше. В принципі, мене влаштовує точність і дальність, тому я прокачаю собі високу потужність. Я збільшу урон цього дробовика. А, фігу я збільшу, тому що, власне кажучи, треба скіл прокачувати.
Повністю автоматичний, а це в нас ще напівавтоматичний. Ні, автоматичний повністю мене влаштовує. Так, тоді що я ще можу тоді покращити? АК. Стандартний ствол. Короткий ствол мене не влаштовує. Лазер. Лазерний. А чого я не можу лазерний приціл поставити? В мене ресурсів тому що не вистачає. Я дещо зрозумів. Я дещо, курва, зрозумів. Лабораторія мені потрібна. Щось там залутав, не потрібно. Мені потрібна лабораторія, і мені потрібно ось цю ось штуку всю досліджувати. Так. Щоб покращувати зброю, потрібно оцю всю штуку досліджувати. Це треба буде на кораблі робити, бо тут я не можу. Ось воно в чому, курва, прикол, да. Тепер мені дійшло, чому в мене більшість всього закрито. Надо, коротше, дослідження робити. А тут же ще є різні рівні досліджень між тим. Ми можемо покращувати. Коротше, з цією системою теж треба розбиратися. Я з нею ще не до кінця розібрався, але я вже вкурюю потихеньку цю систему. Так, а ну-ка, мені треба мій інвентар. Зараз трошки відхилюсь. За рахунок їжі, яку я щойно полутав. Якраз місця в інвентарі трохи звільню. Бо в мене, як бачите, інвентар загажений майже в упір. Без малого там. Так що треба його звільнювати зараз. У мене і корабель загажений. А хоча на кораблі у мене трошки більше місця з'явилось, тому що я там один скіл прокачав, якесь більше місце на кораблі. Так що в цьому плані там трохи краще стало. Як бачите, ця вся їжа, вона дійсно займає багато місця. От можете навіть звернути увагу, скільки місця я вже звільнив. Просто з'їж це все діло. Так, в принципі, норм. Х16, та, Володь, вона. Вона сама. Так, нова Атлантида. А що це в нас там? Створіть арсенал. Ага. Лодж. Оце ми в лоджі ж знаходимось. Ага, вони, значить, всі в лоджі знаходяться, всі, з ким нам треба поговорити. Тільки треба їх всіх знайти. З Матео я поговорив. З ким іще мені поговорити треба? Тільки ж де ж вони знаходяться, зараза? Тут є ще один персонаж, з яким я не поговорив. Ми її зараз будемо шукати. Тут жінка, це жінка, і ми її маємо зараз знайти. Вона десь має бути тут. Ага, ось вона якраз. So I know we aren't keeping all the artifacts here anymore, but I think I can get some good readings from your ship. You have no idea how excited I am to analyze the data after you jump to the Unity. I'm gonna make some coffee. Pull an all-nighter. Можеш проаналізувати їх на кораблі і підеш з нами. What? No. I do not do field work, especially not the restructuring yourself at the molecular level kind. Or whatever the Unity actually does to make you starborn. Anyway, Vladimir and I have been talking, and we're both staying here. Someone has to keep Constellation going with so many people leaving. Розумію. It'll be pretty quiet at first, but that's what Constellation has been doing forever, right? An old generation moves on, a new one moves in. Ех, шкода, звісно, і граю зараз в цю ігру і прям... Самому хочеться в космос полетіти. Шкода, що в наш час польоти в космос дуже обмежені, максимально обмежені. Вони доступні для мільярдерів всіляких. Ну навіть для них це б'є по кишені. Шкода, що ми живемо в такому часі, коли подорожі космосом ще недоступні всім. Хотів би я чесно народитись в той час, в якому, власне кажучи, подорожі космосом будуть те саме, що проїхатись на машині або на велосипеді. Ех, Everything all right? це було б шикарно б. Ноель, глава Сузір'я. Це гарно звучить. Maybe one day. For now, I think I'm better off letting VR в Vladimir поміч. get Ну that. так, Володь, як варіант, до речі, між Okay, тим. I promised myself I wouldn't cry. And I'm sticking to that.
so goodbye. I'll miss you all. Ти правий, так, Володь, є у нас технології, VR-технології, і ну воно теж коштує, не так коштує, як польот в космос справжній, але воно коштує теж грошей. Але, власне кажучи, це дійсно в цьому питанні може трошки дати допомогу, We've always considered бо ці ourselves технології, вони дуже реалістичні, коли ти ними користуєшся. Особливо, якщо якісні технології, то вони максимально реалістичні. Так що та, ти правий. Можна знайти таку собі, скажімо, розраду. Так, з ким іще мені поговорити потрібно? З Сарою я вже говорив. Ще хтось залишився. А що в нас тут цікавого є? Недоступний, а я не можу вскрити цю штуку. Ви представляєте? А чи це? Чия це кімната? Так, ладно, нам треба звідси йти. Hey, let me know when you're ready to take me along with you. What's up? Що думаєш про лодж? It's amazing. I've never seen anything like it in all my life. Ні, ще не пройшов, Володь. Сьогодні будемо допроходити. It's almost like a fairy tale. Like it's not real, you know? I'm sure that sounds pretty dumb to you. But hey, I lived in a house made from busted up spaceship parts and trees. Звикаєш до життя в Новій Атлантиді? I don't know if I'll ever get used to being around all these people. Everyone hurrying around, talking, eating, drinking, doing a million things. It's so weird. But kind of exciting at the same time, you know? Going from a planet with a population of 3 to this one is going to take a lot of patience and trust, that's for sure. А що за прикол такий, Don't Володь? worry about me, I'll be fine. Бу, привіт, вітаю тебе на каналі Світ Ігор. Радий бачити, приєднуйся. Проходимо STARFIELD, сьогодні маємо пройти головний сюжет. Тут уже трохи зовсім залишилось до його закінчення. Мої вітання на каналі, радий бачити тебе. Так, дані дослідження. Хіба в мене для нього дані досліджень є? А, так, в мене є дані. Стоп, це ми можемо купити, а продати. А, я їх всі йому продав, нема в мене дані для досліджень у нього. Даних для досліджень у мене немає. Так, начебто я тут з усіма поговорив, власне кажучи. Тепер мені потрібно, власне, на корабель. Давайте відправимось на корабель. Зараз на кораблі створимо арсенал, додамо туди всі артефакти, які у нас наявні, і, власне, нам стане відкритий шлях до єдності. Оце, Володь, по ідеї, сьогодні буде кінець, фінал. Бо я вчора не зміг допройти, мені вчора часу не вистачило, я вже не міг далі стрімити, продовжувати. Так що, то якось так. А, Володь, диви, який пістолет, заціни. Отака штука була знайдена за стрімом. Доволі прикольний пістолетик. Якщо й прокачати скіл відповідний, який за нього відповідає, це буде взагалі бомба. Пістолет у нас легендарний, він цей. Ща покажу. Такий от вигляд. Я вже казав, він мені нагадує якийсь муляж, типу. Реально дуже схожий на муляж. Але при цьому у нього 144 урона. Ой, ні, не 144, а 134. І, власне кажучи, купа всяких модифікацій. І ціна в нього 64 тисячі. Просто жесть. Хороша дуже штука, дорога. А реально, до речі, між тим нагадує чимось стиль зоряних війн. Між тим. Бу, як в тебе справи, розповідай? В тебе все окей? Блін, не той скіл заюзав. Треба було ж кастануть особисту атмосферу, а я кастанув фаєрбол із цей ось.
Так, ми в космодромі, отлично. Тепер залишилось переміститись до корабля. Ага, і на нашому ж кораблі у нас вся решта команди знаходиться, з якою треба переговорити. Супер. Так, особиста атмосфера. І погнали. Планую скоро корабель побудувати новий. Якраз я підфармив грошей, у мене 400 тисяч, якраз на новий корабель вистачить. Хочу зараз ще раз відкрити інвентар, передивитись дещо. Так, оцей пістолет треба буде в кораблі викласти, в принципі. Дещо на продаж піде. А, ні, оцей треба викласти, оцей от. Модифіковував я цей, викладу, збережу його. Так, ось це на продаж піде. Так, поговорити треба з роботом. Hello. It appears Constellation's current mission is at its end. It is customary to offer congratulatory statements. Робот забавний такий. Ти сам заслуговуєш на похвалу, Васко. Thank you. If I were sentient, I am sure I would be feeling a great sense of pride and increased social connectivity to you. I hope the process of becoming starborn is done without causing any physical trauma. But given the unknown physiological requirements of crossing universes, that seems unlikely. Блін, шкода, що цього робота модифікувати не можна. Або, можливо, я ще не знайшов можливості його модифікувати. Якби його можна було б трошки перероблювати, це було б взагалі бомбезно. От в Fallout, до речі, була система, там можна було побудувати спеціальне обладнання в поселеннях. І можна було роботів модифіковувати, створювати. Було б круто, якби така можливість тут була. Я думаю, можливо, з часом додасть Bethesda з DLC-хами різними. Треба перевірити, чи може робот стати народженим зіркою. Given that the starborn encounters have so far not included any robots, the safe assumption is that I will need to remain behind if we do not see each other again. Goodbye, Captain. From a statistical standpoint, you have been an unusually effective member of this team. Реально забавний робот. Так, погнали. На корабель. Все прекрасно, чудово, радий це чути і знати, що в тебе все супер. Та в мене, в принципі, теж нормально. Треба деяку роботу доробити, за стрімом буде, і буде теж прекрасно. Нормік, потихеньку живемо. Коротше, дивіться, я починаю розуміти, чому в мене ігри підтормажують деякі. Це пов'язано з тим, що в мене CCD вже повністю під гак забита. Не під гак, а під дах забита. І, власне кажучи, через це у мене трохи, власне кажучи, іноді фрізи виникають. Бо я читав таку інфу, що якщо CCD забитий до упора, так сказати, то він може підлагувати. Це от така от історія в мене. І в мене моя CCD-ха, вона вже прям до межі. Власне кажучи. Доведена майже. А сюди можна два пістолети покласти, цікаво? Хочу сюди скласти ще свій пістолет ось цей ось. Курва, не можна, тільки один можна. Куди ж мені його покласти? Ладно, доведеться ось сюди його поцепить. В принципі, більше ніякої такої зброї нормальної немає. Так. Хотів зайти зараз в багажний відсік, подивитися, що в мене по, власне... О, непогано бустанув собі за гру. Ну дивись, мені гра подобається. Мені гра зайшла, мені сподобалось дуже сильно. Єдине, що можу додати, це те, що в ігрі певні проблеми є, які розробникам потрібно фіксити. Але ці проблеми, на мою думку, вони не є критичними. І їх можна без проблем при бажанні виправити, що Bethesda обов'язково зробить, я впевнений. В цілому гра цікава, мені сподобався сюжет.
Хоч він не супер-пупер геніальний, але в цілому нормальний сюжет, який має право на життя. Ось що я можу сказати з цього приводу. Так що, мені гра до вподоби. Зайшла, так сказати, зайшла. Тому, стосовно ігри, ще можу від себе додати, чекаю від розробників більше контента. Вони вже оголосили, що працюють над новим DLC, що воно вже майже готово, і що скоро воно буде в релізі. І що скоро можна буде в нього поіграти. В цілому, моя думка така стосовно ігри, що ігра має велику перспективу на майбутнє, що над нею можна ще працювати і що в неї можна ще додати багато цікавого контента. В цьому плані ігру можна зробити просто шедевральною, якщо її наповнювати. Так що все в руках Бетхезди. Ну а на даний момент те, що представлено в ігрі, мені до вподоби. Is something amiss? Yes, of course. If you wish to know more, I will be back to it then. Так, треба поговорити ще з деякими людьми. Hi. Тут нічого немає. Та наче я тут все лутав. Так, треба з Семом поговорити. Це, напевно, остання буде розмова. Not bad. Not bad. Coming up on the end of a long ride here. We got all the artifacts. You ready for what comes next? Might not see each other on the other side. Тут є дуже агресивні діалоги. Чесно кажучи, Семе, я хвилююсь, не буду брехати. Yeah, so am I. Hey, listen, you're probably wondering about Cora. I played it over in my head 1,000 times and I've made up my mind. She's coming with. I know what everyone's gonna say, but even if I told her no, she'd find some way on board that ship. And if we stayed behind, we'd both regret it. Кора зі здібностями народженої зірки. Мультивсесвіт ніколи не знатиме, що його вразило. Glad to know you still got that sense of humor of yours. Okay. Let's get it, huh? The unknown is right over the next bend. Так, отлично. Я поговорив з усіма членами команди. Супер. Ну і залишилось зробити останній крок, так би мовити. It's nice to see you. Тому давайте зараз, ну як останній, зараз буде предостанній, а там вже далі останній. Відправляємось зараз до арсеналу, додаємо всі сюди артефакти. Ви завершили арсенал. Щойно ви увімкнете гравітаційний двигун, ви стрибнете на єдність. Зніміть арсенал з корабля, якщо вам потрібно здійснити граві-стрибок в інше місце. Ну що, вмикаємо гравітаційний двигун і дивимось, куди нас перенесе. Я зробив збереження. І зробив іще одне збереження. І полетіли. Перспективна гра була, доволі перспективна. Не без певних проблем, але в цілому класна. Ага, можна без проблем взагалі. Дивись, по сталкеру другому. Блін, я випадково не те натиснув, ладно, щас переіграю. Стосовно сталкера другого, дивись, його перенесли на, власне кажучи, перший квартал 2024 року. Говорили, типу, що має вийти в 23-му, в кінці 23-го року. Але, типу, це була неофіційна інфа, і по факту, дійсно, розробники не обіцяли випустити ігру в 23-му році. Не було дат від них. Але тепер вони точно заявили, що ігра вийде в першому кварталі 24-го року. Перший квартал — це перші 3 місяці. Це або, власне кажучи, січень, або лютий, або, власне кажучи, березень.
То якось так. Обіцяють на перший квартал 24-го року. Так, ну що, вмикаємо гравідвигун? І тепер нас типу переносить в єдність, виходить. Ну знаю, корабель у мене такий собі, але він поки без модифікації в мене, я його давно не обновлював. Збираю кошти, щоб створити крутий корабель. Максимально круто модифікований. Так, а куди ж нас викине, цікаво? Ага, це типу і є єдність. Центр Всесвіту, як я розумію. Ну, я бачу дуже багато галактик різних, які там зникають, появляються, і ще якісь штуки цікаві. Ага, це тут можна рухатись. Ну, місце прикольно, слухайте, прикольну локацію зробили, доволі гарно виглядає ця локація. І попереду я бачу персонажа. Начебто це мій персонаж, да, він схожий на мого персонажа. Копія мого персонажа. Подивіться, тут багато безліч галактик, просто безліч зобразили в цьому місці. Ну це типу центр Всесвіту ми зараз бачимо. Ну вид дійсно гарний. За тобою, ти це я. A thought occurs. Can anyone ever truly experience reality outside of oneself? All of time and space filters through a singular perspective. I am as much you as you are a part of everything. All points connect to here. When a star is born or dies, its existence beats through the heart of this place. The unity. I have seen all you are, have been, and could be. Do you feel like you've lived a good life? Is there anything you regret? Зачекай, я мертвий? Do you feel dead? You are energy, and energy cannot be destroyed. Я маю на увазі, що нам усім є про що шкодувати, якщо бути чесним. Fair. I wonder what your decision will be then. Так, а який в мене буде вибір, цікаво? In order to become Starborn, you must give the universe one last thing. Yourself. Угу. That intangible part of you. That something that makes you unique amongst the infinite will explode like a supernova. A part of you will fuse with the essence of this universe, while another part leaves it behind forever. Ага. You understand what I mean? This one final leap will change this universe forever, even as you leave it behind. Коротше, виходить, від дій мого персонажа зараз залежатиме доля Всесвіту, в якому він живе. Тут же ж в цій грі історія, типу, тут яка теорія є в цій грі? В цій грі теорія мультивсесвітів. Це означає, що існує безліч всесвітів паралельних нашому. І що в кожному всесвіті живе копія кожної людини, яка є в нашому всесвіті. Ось. Ну там є певні відмінності в цих всесвітах. Кожна твоя версія може чимось іншим займатися, щось інше мати в характері, таке ось типу. Так, зачекай. Артефакти, храм, арсенал. Хто їх створив і навіщо? Unknowingly, you just answered your own questions. Да, це мій персонаж, Володь, так. Creates things, but creators. That is what they have been named throughout the endless circle of time. Are they one or many? Human or alien? Terrestrial or celestial? One day, you might even meet the creators, but not this day. As for the why,
so that you could ask that very question. So that you could stand before me for time immemorial and delve into the mysterious of the unending cosmos. Я трохи не розумію, що з Всесвітом стане, якщо я стану народженою зіркою, типу. Я його трохи, Володь, змінив зовні. Я йому змінив, власне кажучи, я поголив, його бороду прибрав. Змінив волосся, зачіску і колір змінив. Народжені зіркою сказали, що я перероджуюсь. Це звучить як смерть. Much like the death of a star creates new kinds of matter, so will the part of your being become fused with the unity itself. That part is what becomes starborn and crosses into the multiverse. Through your eyes, it will be as if waking up from a dream. Walk into the gate of light, and you will become starborn. Everything will vanish, and you will awaken somewhere else. But that isn't your only potential destiny. You could turn around, walk away from the unity until the stars fade away, and you will wake up on your own ship. Короче, нам дають тяжкий вибір, реально. You could live out the life you have. I have enjoyed speaking to you once again. All of you. Every version that is here in the unity, right now. Go out into the stars. Коротше, зараз треба вирішити, що зробити. Або повернутись до своїх, типу, в свій всесвіт. As you consider stepping towards infinity, I offer you a glimpse into what will happen to the universe you may be leaving. As the essence of who you are is spread throughout space and time. Ага, нам дають можливість подивитися, що з всесвітом станеться моїм. Да, тут можемо подивитися, що з кожним трапиться, з ким ми взаємодіяли. Давайте з цього місця почнемо. Це в нас... Це хто? Це народжені зорями, так? But your faith in them inspires them to seek out those they believe are worthy of finding the unity. Many noble starborn will be reborn under their guidance. Угу. Ну це хороша для них буде участь, так сказати. Це хороша буде участь. Принаймні для когось доля буде в цьому всесвіті гарною, ми це знаємо. Так, шукаємо, ідемо далі. Сузір'я. The constellation membership who stays behind will in time publish their data about the discovery of the artifacts, the starborn, and the unity. Space exploration across the settled systems is given new life as people search for hope out there in the stars. Так, про них теж зрозуміло. В принципі, також наче непогана участь, так сказати. Бігати я не можу, само собою. Так, до цієї штуки краще поки не підходить. Once you are reborn, there is no going back. А це типу кінцівка гри буде, чи що, я так не можу зрозуміти. Давайте... Коротше, я зараз перевірю цей варіант. Мені цікаво, що буде, якщо я там, типу, переродюсь. Ну, прикольно, мені подобається. Lover, Sarah Morgan, eventually chooses to be reborn herself. Your commitment to each other bolsters all relationships in the settled systems. Marriages blossom. More children are born who want to be explorers. Про Сару зрозуміло. Так, а тут в нас що? Це в нас, здається, це Ryzen. Компанія Ryzen. Ryujin Industries dismantles the internal neuroamp and keeps its existence a secret. The company is successful, but quieter. Every new operative that is hired hears the story of your rise through the corporate ladder and looks to emulate your success. Це одна із фракцій, я її пройшов за стрімами, цю фракцію. Так, дивіться, виходить, якщо я сюди заходжу, кінець ігри. Типу, треба буде починати заново, як я розумію. Давайте, я зараз роблю збереження, я хочу подивитися, що буде. Мені дуже цікаво, що буде, якщо я зайду сюди. Заходимо сюди, і потім я насправді хотів би повернутися назад. І продовжувати виконувати квести, досліджувати світ. Ну я також хочу подивитися, що трапиться, якщо я в цю хрінь зайду.
Тому зараз зайдемо в цю хрінь і подивимося, що відбудеться, коли мій персонаж переродиться, типу. Although you leave this universe behind, a new universe awaits you. Who will you be in this one? What choices will you make? Типу, я відправлюсь в інший всесвіт. Ну давайте подивимось. Я зрозумів суть гри, зрозумів ідею головну, мені подобається. Круто насправді зробили. Я поняв. Ну, красиво зроблено це вікно, дійсно. Доволі непогано. Чому мені ця штука зараз нагадала мапу України, коли воно віддалялося? Ви помітили це? Там щось відбувається. На Возівській Рімі. Це буде кумедно максимально. Опинитись на Возівській Рімі, це, блін, взагалі буде шикарно. Довакіном чисто переродився, да? Це був би геніальний ход, Володь. Да, це кінець ігри, типу. Це кінцівка. І, типу, мені пропонують почати гру заново, виходить. Після цього всього. А титри пропустити не можна, да, значить там щось має бути. От вам і кінцівка, власне кажучи, провіряйте. А зараз, по ідеї, має відкритись нова гра плюс. Тут дивіться, в чому прикол. Bethesda казали, що коли гравець проходить гру і починає нову гру плюс, то там відкриваються якісь нові моменти і нові квести, як я розумію, мають бути. Щось типу цього. Якщо я не помиляюсь, звісно. Так, стривайте. Це що-то не те, чого я очікував. Народжений зіркою. Ось з ким ти став. Істотою, яка доторкнулась до нескінченності. Твоя історія закінчилась, але починається заново. У цьому всесвіті та незлічних інших. Ти пам'ятаєш усе, чого навчився, твоє майно і все, кого ти знав, залишається позаду. Досліджуйте цей новий всесвіт і все, що він пропонує. І, можливо, здійсниш ще одну подорож через єдність. Ага, ха! У мене тепер новий костюм, ля. Прикольно. Так, мені корабель дали новий, а ну-ка, стривай, інвентар. Скафандр мені подарували, ось такий ось крутий скафандр. Володь, ну трохи не на возі, звісно, но прикольне місце теж. Подарували скафандр, 20 до буста кисня, до вантажопідємності, 40% до вантажопідємності, також збалансований бустерпак. Ну це все можна... Хороший костюм, доволі таки гарні характеристики в нього. Я так розумію, що зовнішній вигляд костюма залежить від того, чию сторону ми обрали. Так як я обрав сторону емісара, то мені дали костюм дуже схожий на костюм емісара. А якби я обрав цього мисливця, то мені б дали костюм схожий на мисливця. Крісло пілота. Да, корабель, як у народжених зорями. Ну, прикольний доволі корабель. Ого, у нього інвіз, бляха. Дуже швидкий, дуже швидкий. І він ще з інвізом пересувається. Так, а що по квестах? А, квестів немає. Один маленький крок. У нас є якийсь квест. Один маленький крок називається.
Перейдіть до лоджу. Ага, до лоджу перейти. Давайте. Стрибаємо туди. Туди скільки не потрібно ресурсів, в принципі. Прикольна картинка переміщення цього корабля. Він трошки інакшу анімацію має, як бачите. Да, цей корабель трошки по-іначому переміщується. Attention. Unidentified vessel. You have no faction markings or registered manufacturer. Please maintain course while we scan you. Assuming scans even work on whatever it is you're flying. Ну, у мене на судні нічого немає. Володь, у мене весь лут забрали. Курва. У мене забрали увесь курва лут. Що ти про це думаєш? Це ми в новому всесвіті, це вже не той всесвіт, в якому я починав ігру, це новий всесвіт. Ну я, напевно, перезагрузюсь і вернусь, власне кажучи, до свого минулого життя, так сказати. А прикольно, корабель посадку здійснює. Швартується чисто. Пришвартувався чисто. Виходимо звідси. Художній фільм стиряли. Нова Атлантида. А гроші в мене є? Вообще ніфіга немає, ні грошей, нічого немає. Мене курва обікрали. Мене не переродили, мене обікрали і втюрили мені оцей скафандр. Чисто так. У мене навіть здатностей моїх немає, получається. А ні, здатності є між тим. Особиста атмосфера мені потрібна. Мене обікрали. Клята єдність, кляті шахраї, мошенники чортові. Мошенники, мене обдурили, обікрали, забрали всі речі. Навики всі, які і були на місці. В принципі, там нічого не змінилося. Так, район Маст. Дослідити вимкнення світла у свердловині. Уже і квести почали давати мені нові. Так, а де ж там... Ага, лодж. Ось він. Майже біля нього знаходимось. Було б круто, якби можна було б. Я думаю, було б круто. На жаль, ми ще не настільки розвинуті, щоб такі кораблі мати. Та, Володь, саме так і трапилось. Чим не сталкер, так? Так, як цікаво наша команда зараз відреагує. Тут я бачу теж певні зміни відбулись. Мені здається. Excuse me, this is a private... Wait. There's something familiar about you. А може це і є наш всесвіт? Identify. Scanning. Cross-referencing known employee records of our affiliated organizations. Please remain still. This appears to be the miner from Argos Extractors. Lost as we were carrying the artifact from Vectera. Current whereabouts previously unknown. I see. Vasco already delivered the artifact. So, why are you showing up now? Прикольно получається. Можемо повторити цей весь квест, типу пройти його заново. Я не той, хто ти думаєш. Я з роду народжених зіркою. Я знаю, що таке артефакти. You're a... I see.
So some of our theories about the artifacts are correct. You're taking their word for it? What if this person's just delusional? Breathed in too many gases in that mining operation. Why don't we hear him out? We know next to nothing. We have everything to gain if he's telling the truth. All right, let's hear it. Коротше, нас закинуло всесвіт, де копія мого персонажу. Пам'ятаєте самий початок, коли нам Барет дав артефакти? І коли ми, власне кажучи, почали, типу, їх збирати. І нам перше, що дали за місію сюжетну, це добратись до лоджа і віддати цей артефакт, доставити його. Получається, та копія мого персонажа, вона десь загубилась по дорозі. Лол. А Васко доставив замість нього артефакт. І нас закинули сюди, там, де наша копія непонятно куди ділась. Is there something wrong? Я не з цього всесвіту. Існує місце, яке називається Єдність. Воно з'єднує всі реальності. So, that's what we're looking for. The pieces to an armillary. A path to the center of a multiverse. This is either the truth or the most elaborate practical joke I've ever witnessed. I think we're past the point of doubting, Walter. In any event, we'll be able to see for ourselves. We know where most of the artifacts are now, and presumably how we get them. Є артефакти, які я сам витягнув з-під землі, ті, що дарують видіння. And if what you've told us about the Starborn is to be believed, we'll need all the help we can get. I want you to check with Vladimir on the Eye. Cross-reference what you've told us with what he's picking up on the scans. You track down the artifacts the Eye finds, while we gather the others. Ти не та Сара, яку я знав, але я все рівно радий бачити тебе знову, старий друже. I hope that other Sarah of yours knows you're safe. Now let's get those artifacts. Ха! Офігіть просто. Прикольно. Сюжет, коротше. Ото курва Бетхезда закрутили. Ви прикиньте, як вони закрутили, а? Сюжет закінчився, но можеш, бляха, продовжувати його заново по новій проходити після того, як закінчив його. Це, чесно кажучи, в певній мірі геніально, реально закручено. Як на мою думку. А що, на нього не можна запригнути, цього робота? Робота, ну дай я на тебе запригну. Блін, він не запригує на нього. Реально геніально. So, we have a Starborn in Constellation. And you knew all of us from your prior universe. Even our secrets, perhaps. It's a bit unsettling, honestly. Ти не та Сара, яку я знав. Було б несправедливо очікувати, що ти нею станеш, але мені потрібна допомога. All right. I don't think I can. What I mean is, I think it would be best if we kept a little distance. I don't want to confuse who I am with who you knew, if that makes sense. But I'll watch your back. How could I not want a front row seat to all this? Ага, Сара може бути тепер моїм компаньйоном, так сказати. You're not quite the angel I thought may have made the artifacts. Other universes exist, full of people. An infinite number of hopes and dreams. What you said. Так, а що по квестам у мене? Так. Угу. Серед зірок. Поговорити з Володимиром. Блін, ну це реально прикольно виходить. Я просто не пойму, а чи багато далі цих квестів буде продовжуватись, чи мені повністю прийдеться сюжет заново проходить. Оце що цікавить мене зараз. Так, власне кажучи, завантажуємо ігру, я хочу... Де вона там? Єдність. Ага, ось єдність. Я хочу вернутися назад.
Я поки що не готовий мандрувати в інші всесвіти, так сказати. Я хочу повернутися в свій всесвіт і продовжити його, так сказати, проходити. Ну, блін, це реально прикольна задумка від Bethesda. Молодці, мені подобається. Я задоволений грою. Реально круто. Такого в інших іграх я ще не зустрічав. Ні-ні-ні. Це реально круто зроблено. Непогано закрутили сюжет. Повертаємось в наш всесвіт. Зараз побачимо, що буде в цьому разі. Я ж сподіваюсь, мені в цю сторону треба йти, щоб повернутись. Трохи незрозуміло, насправді, в яку сторону йти. Бо якщо в новий всесвіт, то нам туди, щоб переродитися. Якщо ні, то по ідеї ж назад треба йти. Ну давай, кажи мені щось. You are reaching the edge of the starfield. Go further, and you will return to your original universe. Ага, ну да, я все правильно We роблю. will be waiting for you, should you come back. А, так сюди можна буде повернутись в будь-яку мить. Прекрасно. Прекрасно. Можна буде будь-коли повернутись сюди. Чуть-чуть є, Володь, чуть-чуть є таке діло, так. Мені подобається, як вони зобразили всесвіт. Оце, що ми зараз бачимо перед собою, це всесвіт. І ми можемо бачити купу галактик, які постійно появляються. Їх тут тисячі. Навіть, напевно, більше. Ми можемо бачити всесвітню ось цю ось матерію, яка вона. І ми можемо бачити центр цього всесвіту, з якого все появляється, власне кажучи. Реально класно зроблено, мені до вподоби. Круто. Це реально шикарна гра. Тут дійсно виправить всі проблеми, які є. Так, артефакти додані до вашого інвентарю, відновіть арсенал на кораблі, щоб повернутись до єдності. Ну, власне кажучи, да, ми можемо в будь-який мить повернутись до єдності. You came back. I thought... I was sure you were going to... But then I guess... neither did I. Я просто забув ключі, я заскочив в Єдність, щоб стати народженим зіркою пізніше. Можливо, одного дня я покину цей всесвіт, але не сьогодні. You will. Eventually. The call of seeing what's out there will get to you. But I suppose a little more time here couldn't hurt. What was it like, being in the Unity? А як це було для тебе? It was not what I was expecting. Everything stretched out before me, and yet I was just talking to one person who knew everything about me. А, так почекайте. По-моєму, я поняв, що там трапилось. Сара ж теж пішла до єдності. От тоді, коли я йшов, вона пішла за мною, виходить. Теж обрала цей шлях. І є ймовірність, ну це не точно, що та Сара, яка тоді стояла перед нами, була саме цією Сарою. Типу, ви розумієте, да, про що я зараз? Розумієте? Є невелика вірогідність того, що це саме Сара і була там з нами. Перед цим розмовляла, я так думаю. Бо тоді, народженою зорею, коли я підійшов до Сари, він сказав, що вона, типу, відправиться теж вперед, до єдності. Але якщо я піду назад, вона теж передумає. І в мене є теорія, що то тоді ота Сара, яка мене зустрічала, була саме цією самою Сарою. Теж переродженою, типу, тільки без костюма. Спокійно, ніби я дійсно знав своє місце у всесвіті. I wonder if that's why the Starborn are willing to fight each other over getting it. Just for that one moment to feel like you're a part of everything. I'm glad to see you again. But don't stay here forever, okay? Don't give up on the opportunity to step into a whole other universe. Можемо скористатись романтикою. Це єдиний всесвіт, де є ти. Я не можу піти. Yes, you will. We both will. It's who we are. But until then,
Let's get back out there, shall we? Та, ми туди повернемось обов'язково. Well, what do you know? Had a feeling things might go this way. With everything Constellation's been through together, saying goodbye just wasn't enough. Looks like we both couldn't go through with it. Да, вони, коли я повертаюсь сюди, в цей всесвіт, вони всі теж повертаються, типу. Но стосовно цього моменту, тут, виходить, теж не все однозначно, типу, хтось іде, а хтось не йде. Навіть якщо я йду до єдності, хтось з них повертається, а хтось іде теж моїм шляхом, так сказати. Я б хотів, щоб побачити, що по той бік, не означало покинути всіх, кого я знаю. That's just it. Without each other, going into the unknown would be lonely and pointless. But when you have people, you can lose them. Okay. The unity. What'd you see? А ви що бачили? Someone who had a lot of opinions about how things worked out. And a reminder of what I'd be missing out on. Зірки, безмежний космос і я сам. I guess the multiverse likes a good metaphor. One person standing inside forever. Nice touch. You know the way I see it? You get the best of both worlds. Everything you know is here. And if you ever feel like leaving it behind, Unity is just there waiting. Not every explorer gets that kind of luxury. Just count on blessings, you know? Ну, прикольно, дійсно прикольно. Я прям, чесно, я в захваті. Hi. Не знаю як кому, но я від ігри реально в захваті. Я отримав те, що хотів від цієї гри. І тут ще є контент, який можна також проходити. It is you. I did not think I would see you again. I almost walked in myself, but I thought, what if someone else came back and they were alone? Я ще не закінчив з цим всесвітом. I suppose it is comforting knowing that there's a home you can go back to. That you can hold on to what you have. Now that you have seen the unity, what are your thoughts? А твої? I was afraid the unity was going to be something else. Something terrible. But there was only me. And she was kind. Це було того варте, ми відкрили щось нове. A heavy price has been paid І for this неймовірне. knowledge. If there are any who come after us, I hope it is easier for them. There is a part of me that still believes you should go. That the unity is the last step on this journey. Now that you are back, I am not sure what I think. Perhaps Constellation is worth holding on to. Even with the feeling of destiny in the distance. Ха, вони мене всі виганяють, ви прикиньте, вони всі кажуть, щоб я йшов до єдності. Навіть Сара каже. Ну, Сара б і сама пішла б в єдність. Тут вона сказала, що теж пішла б туди. Ну відчула, що треба повернутись. Oh, hey! You came back! How was the Unity? Did it give you more space powers? Can I watch Noelle if she wants you to test them again? Я взяв тебе з собою, що ти про це думаєш? There was another Cora there. I'm pretty sure she was just a manifestation of the Unity, or maybe a hallucination. But she was nice. We played tag. Прикинь, Володь, виганяють всі. Жесть просто. Це нагадало мені про те, що я залишу позаду. Funny. Constellation doesn't really talk about that part, do we? Going to somewhere means you're leaving from somewhere. You know? That was some adventure, huh? I know it's not really over,
It never is. But I think we've all earned a break, don't you? Та це так, це так. А де клятий робот? Мені залізномордий той потрібен. Де він, курва, дівся? Він походу увійшов в єдність. Ха! Робота нема, у мене робот зник. А де він, курва? Він, походу, реально в єдність увійшов. Хоч хтось наважився із усіх. Лол. А може він на другому поверсі просто? Кидало, робот кидало, Володь, прикинь. Киданув нас собачий син. Його немає, де він дівся, а? Чи може він не тут, а? Де той покидьок залізномордий дівся? Де мій екіпаж? Екіпаж? Васко. А, він на аванпості, все, я поняв, де цей мордатий робот дівся. Так, а що в мене по квестам? Хочу провірити. Головне, один гігантський стрибок. А, все, ну да, тепер ми можемо в будь-який момент туди повернутися, коли будемо готові, типу. Прикольна тема. Ну і можна продовжувати виконувати всі різні квести, які є, типу, які залишились, власне кажучи. Тут ціла купа активностей. Це я хочу ці активності доробити, і після того, як я ці активності дороблю, тоді можна буде, в принципі, і повернутися до єдності. Ну, в принципі, ми вже всі бачили, що там було в цілому. Це таке діло. Ну, можна буде повернутися і перейти і ще раз зібрати артефакти і знову туди повернутися. Мені цікаво, що буде з того. Типу, треба буде ще один круг, так сказати, намотати. Подивимось, що там трапиться. Так, ну а тепер у нас квести фракційні. Дивіться, є дві фракції, які я наразі хочу пройти. Це об'єднані колонії і це військово-морські сили об'єднаних колоній. Теж така підфракція об'єднаних колоній, так сказати. В об'єднаних колоніях ми працюємо на авангард, на фракцію авангард, і працюємо на військово-морські сили. Ось. І у військово-морських силах наша головна задача буде знищити багряний флот. От, я б хотів би, в принципі, пройти цю серію квестів. Для цього я собі в команду, напевно, візьму Андрею, точніше. Андрея її звати. Ти готова повернутися? Чому я хочу взяти з собою саме Андрею? Тому що вона колись була контрабандистом, і у неї є досвід, так сказати, взаємодії з цими покидьками. Тому, можливо, її здатності нам знадобляться, коли ми будемо працювати шпигуном на багряному флоті, так сказати. Ось. Про що я думаю? Ось якось так. Так, народ, мені зараз треба відлучитися. Я скоро повернусь. Буквально 1 хвилинку.
Так, стрімер повернувся, продовжуємо стрімити. Коротше, Астар, привіт з поверненням. Тут Астар, щоб зрозуміти, що відбулось, бо я не поясню, треба стрім передивлятися. Hey, be careful not to point that thing at me. Коротше, Астар, я пройшов ігру, тільки там не все так однозначно. Там доволі цікава ситуація з кінцем. Я реально рекомендую передивитися. Там доволі прикольна тема. Так, давайте по квестам пройдемось. Я, перш ніж приходити до виконання фракційних квестів, хочу доп-квести закрити певні. Лінія постачання. Все, не будемо виконувати виплачено повністю. Нам потрібно стягнути борг зі спейсера. Коротше, я беру квести в банка, а цей банк пропонує мені квести, колекторські, грубо кажучи, квести. Мені потрібно з боржників борг вибивати, так сказати. Ось, давайте зараз виконаємо квест виплачено повністю. А чому? Стривайте. Що в мене та по інвентарю все нормально? Чому я не можу квест цей виконати? А ну-ка. Дивно. А я може цей квест просто вже виконав, потому що. Ага, ні, надо за штурвал треба, кажуть, сідати. Ладно. Зараз подивимось, куди вона нас вестиме по цьому завданню. Ці квести доволі однотипні. З, так сказати, вибиванням боргів. Але, власне кажучи... Так, але, власне кажучи, там можна заробити доволі непогано. Дивно, не показує, де цей квест виконується. А якщо карту відкрити? Може цей спейсер просто мертвий вже? Дивна ситуація. Ладно, потім цей квест виконаю. Поки що не будемо його робити. Виконаємо якийсь інший квест. Посилка. Посилка. Забирать посилку. Погнали. Жахіття, Астар, жахіття якесь ти мені пропонуєш, не знаю, якесь жахіття. Не буду навіть коментувати цю ситуацію. Так, Володь, саме так. Так що не грайте в STARFIELD, бо станете колектором. Вона за мною йти буде, ні? Буде. Посилка, а ну-ка. Так, забираємо. І телепортуємось до чела, який попросив цю посилку доставити йому. Один всесвіт, Володь, один всесвіт Старфілду. Ну, насправді задумка реально прикольна, мені подобається. Круто придумали Bethesda. Молодці. Нам потрібно з вами в колодязь відправитись. Колодязь — це така локація. І там буде персонаж, власне кажучи, якому потрібно цю посилку доставити. Я тебе зрозумів, Астар. Ну прикольно, в принципі, що я можу сказати. Я вважаю, що блогери брехати не можуть, тому все правильно робиш. Так, нам треба на колодязь. Тут буде персонаж, якому можна доставити оцей ось багаж. Якому не можна навіть доставити, а якому треба навіть доставити цей багаж. Ось пакунок. Ah, excellent. I see you've held up your end of the bargain. So, I'll do the same.
Salina's hardware is now open for business. I'll unlock the door for you. Feel free to come around and peruse my wares anytime. Коротше, дивіться, я виконав квест, отримав за це гроші, і вони мені тепер відкрили магазин, я можу торгувати з ними. Don't mind me. Just a weary man, resting his... Okay, then. Так, ну. Ага, це він зараз відкриє, і тут, от, типу, можна буде з ним торгувати. Цікавий моментик. Так, на продаж що маєш? I'm sure I have something you like. Ну, я радий, що тобі сподобалося, старт. Це єдине, що я можу сказати в даній ситуації. Що в нього по зброї є? Так. А що в нього скін цікавий інший? Я такої зброї ще не знаходив з таким скіном. Катани вже продають. Що ще цікаво появиться в них на продаж чи ні? Поки ні. Так, давай тоді продамо непотріб. В інвентарі непотреба нема, зато у мене непотреба ціла купа лежить на кораблі. В багажному відсіку. Треба його скинути торговцям. Блін, курва. Оце я зараз фігню зробив. Добре, неважливо. Не звертаємо уваги на це. Неважливо, просто неважливо. Так, так, так. Надмірно спроєктований. О, це квест від Волтера якраз таки. Зараз прокладемо маршрут і виконаємо його прохання. Волтер просив допомогти з проєктуванням кораблів, наскільки я пам'ятаю. Там у них проєкт є новий, і він попросив допомоги в цьому проєкті. Ось ця станція, на яку нам потрібно, і там знаходиться дослідницька група, з якою нам треба поговорити. Ще можна просканувати планету між тим. Стикуємось. А я не знаю, Володь, наче ж ні. Не повинен. Хоча в них там можуть бути свої приховані моменти, про які ніхто не знає, тіньові всякі моменти, на які вони можуть агритися. Та ні, по-моєму, не повинен, Володь. Якщо я не помиляюсь, не повинен. Unexpected. There has been a mistake. You are not in the Unity as previously decided. Здається, Володь, він не агриться. Я теж за тобою сумував, Васко. The fact that you are willing to extend that feeling to a robot says much about humanity's capacity for empathy. Welcome back home, Captain. Вони вже всі зі мною попрощались, типу. Забавна історія. If you need anything, just ask. Walter is quite proud of what his company has accomplished, and for good reason. A pleasure to meet you. Welcome to the premier star yard in the settled systems. We may be new, but I think you'll see why everyone's talking. А, все-таки гавкає, да? Я те поняв, Володь. Неочікувана історія, насправді. А знаєте, з чим це ж може бути пов'язано? Я вам зараз розповім, з чим це може бути пов'язано. Якщо я не помиляюся, до сих пір наш український офіс Ютуба знаходиться в Санкт-Петербурзі. Я пам'ятаю, просили перенести цей офіс до Варшави, якщо не помиляюсь, але я не знаю, чи перенесли його, чи ні. Кому не лінь, можете загуглити зараз, щоб цю інфу або підтвердити, або спростувати. Ну, наскільки я знаю, просили наші користувачі перенести офіс українського Ютубу до Варшави, але не знаю, перенесли чи не перенесли. Ну, наш офіс українського Ютуба завжди знаходився в Санкт-Петербурзі.
Розумієте ситуацію? От, власне кажучи, тому він і гавкає на це слово. Тому що модерація вся відходить звідти. Ну а ви ж самі розумієте, яка там може бути модерація і тому подібне. А чим так відрізняються кораблі Страут Еклунд? The other star yards have been in business so long that they're set in their ways. Take Deimos. They've been making spaceships since my grandfather's days. So we looked at every facet of these elderly corporations for opportunities to revolutionize and innovate. If you don't believe me, see for yourself. Тому, скоріш за все, проблема знаходиться саме в оцих ось прихованих тіньових модераційних моментах від Ютуба, і саме з цього офіса. На жаль, не перенесли. Наче не переносили. Ну, це сумно, Астар, що не переносили. Дуже сумно. Ваша зоряна верф виглядає дуже вражаючий. Thank you. So, what sort of ship are you looking for? А тутешні кораблі справді кращі, ніж на інших зоряних верфах? In my opinion, yes. Trident and Tayo both value style over substance in their own way. Deimos is positively ancient, very set in their ways. And Hope Tech? Well, you don't look like you want a space barge. Давай подивимось на ваші кораблі. Let me show you our stock. А що вони тут можуть запропонувати цікавого? Ось все, їдіть колотіть. А який клас цього корабля, цікаво? Бо там щось не показує, на жаль. Ну нічого геніального поки не бачу, щось вони квадратні всі. Хто їх спроєктовував, цікаво. Хоч щось не квадратне. Начебто. Опять квадратики появляються. Знову квадрати. У них одні квадратні кораблі. У мене теж є колекція кораблів, зараз вам покажу мою колекцію. Це мій основний на даний момент корабель Богомол. Потім Фронтір у мене є. Саме перший корабель, який ми получаємо на початку гри. Також є корабель, який я викрав у спейсерів. Ось така ось хріновіна. І є ось такий корабель, теж викрав у спейсерів. Цей корабель класа Б у мене. Це корабель 30-го рівня, якщо не помиляюся. Попробуй, Володь, попробуй. Так. Мені треба з кимось там поговорити. Як я розумію, мені сюди. Так, давайте збережемо ігру. Hello. Hi there. Як довго ви очолюєте команду? It might surprise you to hear that no, I have not. This is actually the first project I've led for Stroud Eklund. I recently graduated with a master's degree in engineering management. I'm actually kind of surprised they hired me, but I was at the top of my class, so maybe they didn't want to lose me to some other star yard. Anyway, I'm grateful for the chance to do good work here. Астар, ну в цілому, я думаю, в реальному житті кораблі б теж були б коробками. Ну така моя думка. В принципі, тут особо нічого такого і не спроєктуєш особо. Все просте, геніальне, як то кажуть. І коробка це, я думаю, ідеальний варіант для космічного корабля. Така от типу платформа. То ви керуєте проєктом. І що це означає? It means I'm responsible for making sure our projects are carried through to completion. I'm not the one calling all the shots per se, but I do need to ensure the people making those calls are empowered to do that within the limits the executive set for us. Я тут, щоб поговорити з вами про проект нового корабля. You must be Walter's colleague. He informed me that you'd be taking charge of Project Kepler despite the fact that we have a fully dedicated R&D staff already assigned to it. But that's okay. I'm sure that even though you have virtually no experience with this, you'll do a great job. Можемо скористатись нашим навиком конструювання зорольотів і сказати, взагалі-то я маю великий досвід у проєктуванні зорольотів. Oh, I just assumed. You know what? I'm really sorry. I should trust Walter knew what he was doing. My bad.
Ну все, ми тебе звільнимо, жінка. We have plenty of designers. Я найкращий дизайнер, мужик, який є в цьому всесвіті. Stroud Eklund's next hit starship. But we have budget concerns, market research to finish, and we can't seem to agree on a design. Ідеальний So Астар, I так? guess Walter sent you to resolve these issues. Have at it. Давайте знову скористаємось нашим навиком конструювання зольотів, хоча можна поговорити ще по деяких діалогах, подивитися інші варіанти. Можеш розповісти мені трохи про команду? Sure. I'm Jules, R&D project lead. I am Арта, Володь, вона сама. the one making all the big decisions. I suppose I just coordinate now. You already heard from Frank. He's lead designer on the project, focused on the look and feel of the ships. There's Ella, another senior designer. She focuses on some of the more technical designs of ships. Went to school with Frank. Mike is our senior engineer, responsible for consulting on all the technical bits, the machinery, the computer systems, etc. And then there's Nev. She's here for marketing. It's her job to weigh in and sell this thing to consumers. А що складного у виборі типу корабля для будівництва? There are a lot of factors to consider. Who is our market and what do they want in a ship? Which components are we putting into it? How fast should it go? How much cargo capacity should it have? What color should it be? We need to decide every little detail. А, ти на Артусі? Ніфіга собі, Володь. Нормально ти так придумав. Ні, ну чому і ні, якщо можеш собі дозволити, як то кажуть. Використовуємо скіл конструювання зольотів. Я знайомий з процесом. Давайте почнемо. Right, so you mentioned. Let's move on to solving our budget issues then, shall we? We were charged with building the newest, hottest ship on the market, which won't be possible unless we petition the board for more money. So we have two new budget proposals. One will allow us to build what I consider to be a very sensible ship, but we'll have to make some tough design cuts. The other will allow us much more flexibility to put whatever we want into the ship. It's what I call the kitchen sink proposal. I don't love it, but it'll be next to impossible to approve. What should we go with? А що не так з бюджетом кухонної раковини? Хіба не кожен отримає те, що хоче? While it's true we'd be able to afford to put anything and everything into that design, it's just not practical. And the board will put more pressure on us to see that it succeeds. I worry that without constraints, my team will be disincentivized to focus this ship in any given direction. And they'll try to cram in everything but the kitchen sink, hence the name. Who knows what kind of monstrosity we'd create if we tried to incorporate all of our designs. And would something that expensive actually sell? А на які нам скорочення доведеться піти, щоб укластися в розумний бюджет проекту? It's more that we can only choose certain design elements at the expense of others. In other words, if we go with something in Mike's design, there's not enough money in the budget for what Ella wants. That's one of the reasons we haven't been able to agree on anything. А якщо взяти золоту середину, наприклад, чому ви не можете використати поточний бюджет, який вам дали? I'd love to, seriously. It would be a huge win for us if we came in under or at that budget. But none of the viable designs for this project can be made for that amount. I've already rejected that budget, so I have to go to the board regardless. And since you're now responsible for the major decisions, which budget proposal we go with falls on you. Треба подумати, тут реально теж непростий вибір. Причому з фінансових питань непростий вибір, треба подумати, що краще буде зробити їм. Кухонної раковини, блін. Так, окей, ладно, зроблю свій вибір. Скажи мені, що менший... Менший бюджет дасть нам можливість сфокусуватись на дизайні. Давайте дотримуватись вашої розумної бюджетної пропозиції. Подивимось, на що вона там вийде, ця жінка, зі своїми рішеннями. This ship will have fewer bells and whistles,
we're not going to be able to include everything we want. Frank's luxury design has the most expensive components, and we've been having trouble convincing him to move away from that idea so we can stay within the budget. We need his help. Do you think you can get him to budge? I am right here, you know. Можемо переконати його. А давайте взагалі спитаємо, чому ми повинні його переконувати, бо Джулс – керівник проекту. Yes, but I am the lead designer on the project. All design proposals need to go through me. How can I be expected to approve something I fundamentally disagree with? По-російськи розпилить бюджет. Хороша ідея, Астар. Давайте переконання використаємо. Так, тепер давайте поговоримо про те, що ми можемо вирізати з вашого проекту, Френку. I already gave my answer to Jules. We got nothing. Я впевнений, що навіть ви розумієте, чому важливо дотримуватись розумного бюджету. I do. It's a gamble. If we Критичний go успіх, over ніфіга budget собі. and the ship doesn't sell, it doesn't look good for us. Fine. I see what you're saying. Perhaps we tone down the luxury aspects a bit. Does it really need so much gold trim? Probably not. Ну, я бачу, дизайнер тут, звісно, не чудив. That is the correct approach. Luxury should not be the goal here. Also, Frank annoys me. Great! That's one problem solved. I'll go forward with that budget proposal and we can move on. Next, we need to gather some market data. The best way to do this is to outfit your ship with some sensors and take it through some real-world scenarios so we can make more informed design decisions. Я так бачу, цей квест доволі цікавий, враховуючи скільки тут факторів, особливо з дизайнером, тут підводні камні, коротше, в цьому квесті дуже серйозні. Щоб прийняти правильний вибір, треба подумати. А чому саме я? Хіба немає кращих способів зібрати такі дані? Well, Mr. Stroud believes you fit in our target demographic. We heard about some of your adventures, and we tend to agree that getting data from someone like you will be helpful. Frankly, most of our test pilots played a little too safe, and the scenarios we run don't push the limits as much as we can get away with legally. But luckily, we don't have those same concerns with you, because you're not technically employed by us, and Walter trusts you. Звісно, звучить непогано, просто скажіть, що я маю робити. Great! Just pick up a mission or two at the mission board and proceed like you normally would. We'll collect the data when you return. If you take on a variety of missions, we can build a ship to handle a variety of scenarios. But if you just fly one mission, we can build a more focused ship. It's up to you. In the meantime, you might also want to talk with the team, get to know them, give feedback on their proposals, etc. Good luck out there. Ну, доволі цікавий квестик. Давайте з усіма цими чортами познайомимось. So, you're Walter's friend. I know he chose you to head this project as some sort of favor. Honestly, as senior technical designer, I was hoping to receive that honor, but there's always next time. Regardless, I'm excited to help you out. Do you have any experience building spaceships? Астар, я розпилю його іще більш ефективніше, ніж бурківкою розпилюють. Конструювання з рельотів. На даний момент я практично професіонал. This is wonderful to hear. I hope for all of our sakes that you are not overselling your ability. Now, I know you've been asked to give feedback on our design proposals. Would you care for a brief synopsis of mine? А взагалі, Астар, збудувати корабель з бруківки буде взагалі шикарний проект. Так що можна і на бруківки розпилити в даній ситуації. Розповідай мені більше про себе. I'm the most senior designer on this project, for one. Despite all the acclaim he gets, I actually referred Frank to his current design position. He and I were in the same design program when we went to get our degrees back in uni. We support each other as friends as much as possible. Even when we disagree. I love my job here. But I dream one day of working for a small startup or running my own design firm so I can work on custom ships instead of mass-produced products. Андреа хоче, щоб я з нею поговорив. Коротше, зараз буде багато діалогів, готуйтесь.
Так, будь ласка, скажіть мені, який саме корабель ви маєте на увазі. Of course. But first, let me ask you this. What pilot demographic is currently being underserved by the current starship market? Пірати. Комерційні рятувальники, можливо. No, but interesting. I've never considered that. I should add that idea to my backlog. My idea is a little less conventional. I believe we should invest in making a dedicated exploration ship marketed towards citizen scientists. Sure, we and other manufacturers have lines of exploration ships, but none built with the average consumer in mind. It's my hope that we can jumpstart a new era of affordable, accessible space exploration fueled by ordinary people like you and me. Якби я спроектував такий корабель. I'd start with a small ship profile. It won't need much storage or passenger capacity. Then, of course, you would want an advanced grav drive to reach deep space and plenty of energy for extended flights. In order to keep costs down, it likely doesn't need expensive weapon systems or defensive measures. It won't need those where it's going. And of course, high-end scanners and other scientific equipment is a must. Продано, це звучить як цікава ідея. Thanks. Let me tell you, we would not regret going with my idea. This is a chance to do something that will truly inspire future generations. Що ви думаєте про компанію? Why do I feel like answering this could be a trap coming from someone who was sent here by Walter to step in and take over our project? It's not like I have anything to hide. I used to think working for a super wealthy corporation would be terrible, but honestly, it's pretty great. They've been good to me, and the stability is way better than any startup. I've had opportunities I wouldn't have anywhere else, so yeah, pretty great. А з чим пов'язана ваша робота тут? Well, as a senior designer, I'm trusted to work on some pretty important features on these ships. Most of my work is on the technical features, designing them to be more user-friendly. Computer systems like navigation, targeting, you name it. It may not be as glamorous as what Frank does, but without me, these ships would be almost impossible for the average consumer to actually use. Так, з одним поговорили. Yeah. Так, де Андреа? I have something I wanted to say. But I confess I am afraid of how you will react. Ніщо не змінить мої думки про вас. I am reluctant to put that to the test. But it is necessary that we are honest with each other. I know that you said you prefer to be surrounded by others, unlike me. But Constellation means something to us both. And I must be honest about why. The little I have spoken of my history has been nothing but truth. I worked with smugglers. I have caused my share of pain and suffering. What I have left out, until now, is that all of that was done on behalf Вона пов'язана з домом Варун, нічого собі. Офігіть просто. А я цього не знав навіть. Будинок Варун? Що це? You have not heard the name? I am Щас нам розповість детально про дім Варун. Generations ago, our founder, Jinan Varun, he had an experience while grav jumping. He made contact with an immortal being beyond time and space. Це він вступив з народженим зіркою, получається? Так, The great так. serpent told Jinan Varun that our universe is his dominion. And while he has been away for millennia, Або he will return він soon. єдність пізнав, я вже й не пам'ятаю про цього мужика. We must be prepared. My people have worked to that end for many years now, and it has caused conflict with the rest of the settled systems. Я думав, що дім Варун зник. They have retreated from open relations,
with the United Colonies and the Freestar Collective, but they still exist. I was born in the great city of Dazra, and raised with the teachings of Jinan Varun. I underwent the rite of Krejar when I came of age. I am of the promised, those who know the truth of the great serpent and his inevitable return. Сподіваюся, не один із тих сценаріїв тепер я повинен тебе вбити. Звучить вражаюче. Thank you. I doubt many would see it that way. There is a reason I am only just revealing this now. Several years ago, I intercepted requests from Constellation to access Varun's space, speaking only of exploration. I was sent to infiltrate Constellation, posing as a former smuggler Офігіть. looking for Так вона агент прихований весь цей час була. Це робить вас агентом під прикриттям. That was the intent. Yes, but the reality is more complicated. Several weeks after I arrived, I attempted to access secure records within Constellation's archives. Vladimir and Sarah were А її розкрили, виходить. waiting for me. Це, мабуть, було несподіванкою. Quite an understatement. I was horrified. My failure would be reported to the High Council, and the penalty would be severe. Яку інформацію ти насилаєш додому Варун? The history of Constellation, where expeditions are sent, data on star systems House Varun has not explored, some information on their members and goals. As you have seen, there is relatively little that would be considered classified. Будинок Варун знає про артефакти. They do not. I have, for now, Ага. kept that information. Вона ще не всю інформацію передала їм, виходить. You and I have spent so much time together. It has been increasingly difficult to keep this from you. And I am sorry for that. Telling you this violates so many of the orders I was given. But it was the right thing to do. I can feel that. Це дуже багато, щоб зрозуміти. I know. I understand that this may change what you think of me. I know that you may no longer wish to associate with me. I believe that in this moment, honesty is more important than anything. No matter what happens next, I have appreciated the time with you and... Коротше, ми зараз її по факту можемо вигнати з команди, як я розумію. Did you need something? Ну поки що я її не буду виганяти. Так, тепер ще треба з цими всіма аболтусами переговорити. Власне кажучи, народ, дивіться. На цьому моменті буду закінчувати стрім. Продовжимо з вами уже завтра. Чим будемо далі займатися? По великому рахунку я пройшов головний сюжет. І далі я хотів би виконати фракційні квести, як я вже говорив. Пройдемо з вами квести авангарду, також військово-морських сил об'єднаних колоній. Попроходимо ці всі квести, власне кажучи. Доп-квести я буду в основному проходити за стрімом, а такі от самі цікаві квести я залишу на стріми. Тому до зустрічі. Дивіться, стосовно завтрашнього дня, я не знаю, чесно кажучи, чи буде завтра стрім, чи буде в мене час стрімити. Звісно, постараюсь провести стрім. Якщо в мене буде можливість, я проведу його, звісно, о 19:00, як завжди, по розкладу проводю. Тож, якщо що, приходьте завтра о 19:00. Якщо завтра о 19:00 або о 19:30 не буде стріма, то, скоріш за все, стрім буде в понеділок. Ось, тому що в мене певна робота є, яку треба доробити, і якщо я її встигну доробити завтра до 7 вечора, то в цілому запустю стрім. А якщо не встигну, то доведеться в понеділок
почати стрім. Ну, власне кажучи, на цьому все. Пройшли ми з вами головний сюжет Старфілда, доволі цікаво, мені сподобалось. Гарна задумка, мені подобається задумка, яку Bethesda вклала. Треба буде ще доробити. В цілому, я думаю, я все ж таки увійду в єдність. Спочатку дороблю всі квести, які мене цікавлять в цьому всесвіті. І потім підемо в інший всесвіт, так сказати. Все це зробимо на стрімах. І мені буде ще цікаво пройти заново, так сказати, сюжет, який мені пропонуватиме в новому всесвіті ігра, і подивитись, до чого це все призведе. Ось. Тому пройдемо це все на стрімах ще раз обов'язково. Всім дякую за підтримку, був радий провести стрім. До зустрічі, гарного відпочинку всім. Бувайте!